Однією з перших виступила Мар'яна Тоба, начальник фінансового управління. Вона доповіла про виконання бюджету міста за останній період. На забезпечення фінансування міських програм з міського бюджету спрямовано близько 59 мільйонів гривень. На фінансування витрат капітального характеру, в тому числі проведення робіт по будівництву, реконструкції, капітальних ремонтів об'єктів комунальної власності, спеціального фонду бюджету розвитку направлено 91 мільйон гривень. Загалом за перше півріччя цього року до загального фонду міського бюджету надійшло більше 228 мільйонів гривень податків, зборів та інших платежів. Також на засіданні розповіли про готовність освітніх закладів Мукачева до нового навчального року. 24 серпня 2017 року буде відкрито дошкільний підрозділ НВК номер 10 на базі колишньої ЗОШ першої ступені номер 8. На 150 місць до кінця 2017 року планується ВДК «Гармонія» збільшити дошкільний підрозділ на 100 місць. Загалом роботи у дошкільних установах Мукачева, у навчально-виховних комплексах та школах виконані на 35 мільйонів гривень. Закуплено підручники, встановлено 10 котелень на твердому паливі, проведено капітальні ремонти, у тому числі реконструкцію дахів, встановлено системи відеоспостереження та оповіщення та виконано ряд інших робіт. З метою 100% забезпечення підручниками учнів 4-7 класів з Мукачевською міською радою було виділено 282 866 гривень, а також 265 тисяч гривень отримало субвенції з державного бюджету. Також на засіданні прийняли рішення про підвищення тарифів на 38% за комунальні послуги, які надає ІТВ «Сервіс Плюс» жителям міста Мукачева. Вартість електроенергії збільшилася на 167%. Враховуючи зростання наведених економічних чинників, що не залежить від підприємства та розрахунків, вище зазначених складових тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій, середній коефіцієнт зміни витрат становить 1,38. Середній скоригований тариф – 2 гривні 44 копійки на 1 метр квадратний, при попередньому – 1,77 гривень за метр квадратний, що на 38% більше діючого тарифу. Прийняли рішення і про надання платних медичних послуг Мукачевської ЦРЛ та звільнення 6 сторожів Мукачевського замку Паланок. Ми маємо на меті встановити цілодобову охорону на території замку, уклавши договір з ліцензійною фірмою. На сьогоднішній день, на мою думку, це буде більш дієво, тому що у нас 6 сторожів, більшість з них пенсійного віку. На запитання, чи збільшаться при цьому видатки, начальник відділу культури відповіла так, але не суттєво. Начальник управління міського господарства розповів про роботи комунальних підприємств у місті Мукачева, ремонт житлових будинків, вулиць, дахів та інше. Ознайомитися із тим, де та які саме роботи проводять, пропонують на сайті міської ради. Усі рішення розглянуті та прийняті членами виконавчого комітету.